Критика чи втручання у внутрішні справи? Німецьких політиків обурили коментарі американського посла щодо бюджету країни. Лунають навіть заклики оголосити дипломата персоною нон-грата. Що такого сказав посол США, розповість Тетяна Логунова. Оголосити персоною нон-грата посла Сполучених Штатів у Німеччині Річарда Гренелла. Або хоча б запросити його до Міністерства закордонних справ на серйозну розмову. Просять керівника відомства німецькі політики, серед яких і віце-президент Бундестагу. Обурили німців нещодавні коментарі посла щодо плану бюджету на наступні кілька років, який представив міністр фінансів Німеччини. Річард Гренелл різко розкритикував одну зі статей, а саме видатки на оборону, які, згідно з представленим планом, спочатку підвищать, а потім знову трохи знизять. Це тривожний сигнал для всіх країн НАТО, заявив посол США. Мовляв, Німеччина, яка і так не виділяє на оборону обіцяні 2% від ВВП, планує ще й зниження. Такий коментар в офіційному Берліні зрозуміли не всі. Посол втручається у внутрішні справи Німеччини, заявили деякі політики на чолі з віце-президентом Бундестагу. Посол, який в Німеччині ще й року не працює, обурює німців не вперше. Так, наприклад, в січні він надіслав листа керівникам компаній, задіяних в будівництві газогону «Північний потік-2», в якому повідомив, фірмам, що беруть участь у проєкті, загрожують американські санкції. Тоді німецькі політики звинуватили дипломата у спробі тиску. Німецьке МЗС заяву дипломата не коментувало, як і заклики оголосити його персоною нон-грата. А от Ангела Меркель стала на захист бюджету. Мовляв, плани – це не остаточні цифри. І пообіцяла поступово збільшувати видатки на оборону. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».